Я хотів би всіх вас вітати. Мир вам. Ми сьогодні маємо такий благословенний день, в який Бог нам ще раз і ще раз нагадує ті события, які пройшли, але вони ще не закінчилися. Тому що із слова ми чуємо, де й саме переконані в тому, що добра звістка, вона ще голоситься. Слава Богу! Я хотів би трошки, знаєте, сказати таку думку. Перемайнувшись в 70-ті роки, мені приходилося бути в Києві, але вже років 10 я був у вашій церкві на молитвеному собранні із братом Миколою Савчуком із Вишневого. І я так запомнив вашу церкву, тоді теж так на молитвеному небагато було, і в цьому якраз я вбачаю те, що церква Божа, яка, знаєте, має межі, які не зруйновані. Ну ви зрозуміли? Межі, які не зруйновані. Мені сьогодні предложили, буквально навіть взяти ще вчора, вечором поїхати до Києва, провадити свого племянника на аеропорт і в тому ж якраз одну справу зробити на лікування, завести там дівчинку в центр. І брат поїхав, а я кажу, я побуду десь на зібранні. І брат Степан, він знайомий з Ростиславом, і перезвонилися ми, і я побажав бути в вашій церкві. Я сам, мене звати Володя, і з Волинської області, Маневичі. Хто чув? Навіть я добру звістку, знаєте, добра звістка. Чую, що нас навчаються молоді люди, де і на ці свята десь мають бути в нашій стороні. Там Бережниця, Седліщі, вроді. Ну, це я вже, може, наперед запобігаю. Ви знаєте, я повернусь до тієї думки. Коли прийшлося мені в 70-ті роки, це в 77-му році, побувати в Києві і бути на одному із служінь спомину страждань Сина Божого, і на другому зібранні я побув в лісі. Це були часи ті, в які треба було, як один брат сказав, пережити, побачити. І на сьогоднішній день це зовсім, як то знаєте, картина міняється, і ми тільки можемо це читати в книжках, повіствування про перших християн, знаєте, гоніння, там римські амфітеатри, катакомби. І ви знаєте, і мені пригадується місце священного писання, це так в предисловії, але скажу, що оспівується доля церкви. Це каже голубіця моя, покажи ліцо твоє. Чого ти така смугла? Ну ти прекрасна. І ви знаєте, в теперішній час, хто із старших помнить, ви знаєте, як будь-то би ми народилися в якомусь іншому світі. І знову ж пригадується мені місце священного писання, коли відстроювався храм, то там було таких два епізоди, які поражали на той час, і воно і тепер вражає людей, що старики, які бачили славу першого храму, що вони робили? Плакали. А молоде покоління? Раділо. І ви знаєте, в ті часи, коли нам говорили, що свобода ще прийде, і через пророчество це було сказано, ви знаєте, трудно було вірити в це. Ну, але довіряли Слову Господньому, і добра звістка, яка лунала в той час, вона прийшла. Ви знаєте, ми живемо в такий час, коли дуже багато є добрих вістей, да? А от давайте ми поставимо паралель. А поганих вістей більше чи менше? Більше. Я там не сильний в тих новостях
по современному інтернету і тому подібно, але ти так почнеш читати, і там те сталося, і те, все ж це вісті, правда? І недобре, і недобре, і недобре, а десь там щось проблісне, оте добре зробили, от там щось добре зробили. І ви знаєте, воно все так переливається, що поганих вістей більше, ніж добрих. Але ми сьогодні, християни, і я люблю нагадувати останнього часу, де збереглося в нас те добре, що ми сьогодні якраз маємо, і співається такий псалом, повість чудна, і яка вона? Вічно нова. Представте, вона вічно нова. Це не міняється. Це добра звістка, вона не міняється. Вона є благословенна, тому що започаткована Богом. Я хотів би прочитати деякі місця священного писання. Вже сьогодні читалося, я повторюся, але залишу одну думку. Це Євангеліє Луки, 1 глава, 37 вірш і 38. «Ібо у Бога не останеться безсильним ніякое слово». Тогда Марія сказала, «Се раба Господня, да будет мне по слову Твоєму». І отошел от нього ангел. Це той, який сповістив, і відійшов від неї. І ви знаєте, ангел сказав, ну тут в такому напрямку, «Ібо у Бога не останеться безсильним ніякое слово». Ви знаєте, ми сьогодні сприймаємо Бога, віруючи, реальним, який сказав, «Да буде світ». І що сталося? І став світло. І далі в кожний момент да, і Бог сказав, і сталося. Бог сказав, і сталося. Безсильне слово Бога? Ні. Воно має мало, має і буде мати силу. І тому те, що произошло, сумнів, а як це буде, Марія каже, але не останеться ніяке слово Бога безсильним, воно збудеться. І ви знаєте, коли ми починаємо себе пристосовувати до моментів, коли наше слово, як є написано, слово ваше нехай буде, як? Да-да або ні-ні. А що зверх? То від лукавого. І ви знаєте, часто буває, що наше слово – воно є безсильне. Хіба не так? От часом буває, ми хочемо мати слово від Господа через пророцтво. Але сьогодні можна зайти в тупік даже, що безсильне стається слово. А Бог каже, вони беруть мої слова і говорять від імені мого. Лжепророки. І будуть лжепророки. І ви знаєте, сьогодні є дуже багато і проповідників, які не зв'язали життя із словом, і вони говорять. І то, знаєте, такі високопарні думки, що просто дух перехвачує. А Христос каже, іногда, каже, слова їх слухайте, а по ділах їх що? А чого так? Таке безсильне слово в устах їхніх. Ви знаєте, часто буває, що ми сьогодні маємо слово від Господа. Одного разу в Кузнєцовську було таке велике зібрання, ну це вже роки пройшли, може років 12, так. І я там не сильний проповідник, але був там на братерстві перед собранням, і брат-просвітер каже, брати, тут багато з'їзне, багато проповідників, служителів, і каже, в кого є слово? Ставлю першим. Така мовчанка. І ви знаєте, я не знаю, мене якесь дерзновіння прийшло, кажу, в мене є. Знали мене. Каже, будеш після молитви першим. Кажу, дякую. Знаєте, іноді буває, що немає слова. Чого? Ми не готові. Та вроді готові, приїхали. Знаємо, що буде зібрання. Але у Бога не так.
У Бога не останеться безсильним ніяке слово. Сьогодні нагадувалося місця священного писання, і я, знаєте, як іду, все одно, знаєте, по протоптаній дорожці. Це Іоанна, перша глава, яка голосить, і я хотів би звернути увагу на 14-й вірш, перша глава Євангелія Іоанна. «І слово стало плотію, і обітало з нами повної благодаті і істини, і ми виділи славу Його, славу как єдинородного от Отца». І слово стало плотію. Ви знаєте, коли було нагадано, вначалі було слово, слово було у Бога, слово було Бог, і слово стало плотію. Це реальність народження, ну, зачаття і народження Ісуса Христа. Слово стало плотію. І Ісус Христос став плотію, тобто Богочеловіком, де Він проявив Бога і показав образ людини совершенства, каже, і не було в ньому ні лесті, ні гріха. І каже, от іде князь міра сього, но во мне що? Немає нічого. Слово «нічого» придертися, щось якусь заковирочку, не знайшов. Це вже той, який іскусний і знає, де, коли і що може людина попустити в своєму житті. І слово стало плотію. Ми сьогодні живемо в такий час євангеліційний, коли наше слово, ви знаєте, воно повинно досягнути сердець людських. Я знову ж пригадую моменти із свого життя, це 90-ті роки. У нас в Маневичах і в нашому районі, ну, на той час, може, і менше було церков, десь зараз 29 чи 30 церков тільки в районі. Але нам приходилося проїжджати будинки культури і з благовістю Євангелія, це 90-ті роки. І люди сходилися, це будинки культури, сходилося дуже багато людей. Ну, ви знаєте, що покаяння, вже ми підітожували, чому, і розсуждали, як сьогодні було, розсуждали, чому, не каються люди, не каються люди. От слухають, хвалять і все сприймають, а от не каються, чого? І знову ж мені пригадується, в мене був такий друг по заключенню, і він жив в Кохлоярві, Естонія. І коли він доставляв літературу сюди на Ровенську місію, і заїжджав часто до мене, він грузовиком мазом возив літературу, біблії, пісеньки, все. І ми розсуждали, і він каже, в нас дуже багато в Кохлоярві, в городі, українців. І каже, і я. І каже, і естонці там. І от, каже, характерно, що я, каже, замітив. Каже, коли ми встанемо проповідувати, такі, ну, хороші проповіді, такі докладні, все. Не каються люди. Це 90-ті роки. Каже, встане естонець, прочитає місце священного писання, в мене Євангелія таке з м'яким обложком, він каже, отако, згорне її в трубочку, і каже, проповідує, каже, 5-6 душ вийшли на покаяння. Да в нас би на Западній на той час вже б на замічання або поговорили б, що ти зробив із Біблією, що ти її згорнув в трубочку, і ото проповідуєш. А він каже, говорить, і люди каються. Ну, каже, ми задаємося питання, чого? Чого? Чого наше слово не досягає? І ви знаєте, великий знак питання, чому слово не досягає? А вони, каже, по-простому, і каже, каються і українці, і, каже, русські, і естонці каються. А наші, якби, проповідя такий, вроді не сухий, вроді з благодаттю. Та Фьодор, він такий динамічний був. Але немає. І ви знаєте, може, на сьогоднішній день і для молодого покоління це теж деякі приклади, щоб ми, ну, поєднали слово наше, яке ми говоримо, щоб воно з'єдналося із вірою тих, які слухають нас. І тоді Бог буде проявляти, тому що не останеться, Бог каже, не одне слово Бога безсильним.
І ви знаєте, ми сьогодні якраз маємо цей пріоритет в проповіді Євангелія. Давайте ми ще проглянемо один момент, коли апостол Павло, покликаний на благовістя, як апостол, він зрозумів до кінця, що йому Бог доручив, що він взяв і що він повинен передати. І в кінці каже, я не просто так проповідую, щоби тільки бити воздух, а стремлюсь к цілі вищого звання, щоби отримати що? Повну награду. Не тільки награду, як співають колись, нас співали псалом, хоча б, а Боже, у порога, но дай мені у тебя прибить, а жизни сей тебя, а многом я не желаю і просить. Ви знаєте, а хтось каже, якщо буду я тільки молитися і просити у Бога у порога, то можу за порогом оказатися. Апостол Павло каже, б'юсь, щоб достигнути повну награду, то може, як і не повну, то хоч біля порога очутюсь. І ви знаєте, ми часто думаємо, що наше слово проповіді, воно, знаєте, вміщається. Сьогодні було нагадано, Бог сказав однажды, а я дважды чув. Оце треба сьогодні для нас. І апостол Павло якраз цю місію прийняв на себе, і він знав, для чого він покликаний і яким образом він покликаний. І що він каже? Післання до римлян, апостол Павло, перша глава, такі слова голосить. «Я должен і єлінам, і варварам, мудрецам, і невеждам. І так, що до мене я готов благовествувати і вам, находящимся в Римі». Чуєте? Благовествувати. Добру звістку Євангелія провозглашати. «Ібо я не стижусь благовествування Христова, потому що оно є сила Божія ко спасенню всякому веруючому, во-первых, іудею, потом і єліну». В ньому, то есть в Евангелии, в благовестии, открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведный верою жив будет. Чуєте? Що апостол Павло якраз преслідував в своєму служенні? Каже, я не стижусь благовествования Христова, тому що воно є сила Божа ко спасенню всякому верующему. Во-первых, іудею, потом і єліну. В ньому відкривається, в Євангелії відкривається сила Божа. Відкривається те, що ми переходимо від віри в віру. Часто приходиться зустрічатися з невіруючими людьми, і вони мені кажуть, не можна міняти віру. Ну, ви чули, правда? Не можна міняти, особливо просто, не можна міняти віру. А я кажу, можна. Євангеліє нам це каже. Переходьте із віри в віру. Ви знаєте, там глибокий смисл заложений перейти від віри в віру, але для... вони читають, кажуть, ну так написано. Вони до кінця не розуміють. Я кажу, апостол Павло призиває переходити від віри в віру. Треба переходити. І ви знаєте, на сьогоднішній день ми повинні перейти від віри в віру. Є спасаюча віра, яка сьогодні відкрилася, і Бог дав нам спасіння по вірі. Але чи може віра наша спасти нас, коли ми знаємо, що Бог є? Написано, і біси вірують, що Він є. Що Ісус Христос народився, був зачатий, народжений від Діви Марії. Та сьогодні весь світ вважає себе віруючим. Коли я працював ще, мені кажуть, ну от ви віруючі, я кажу, а ви що не віруючі? Ну, знаєте, ну православні віруючі. Ну, вони не читають. І ми повинні перейти від віри в віру. Що це значить? Що сьогодні наше слово, що воно не осталося безсильним. І хтось казав, каже, сьогодні люди не хочуть читати чотирьох євангелістів, а хочуть читати п'яте Євангеліє. Це наше життя. Ви – світ міру. Ви письмо читаємо і узнаваємо всіми чоловіками. І оце якраз переходити від віри в віру. Це каже, Іаков каже, чи може віра твоя спасти тебе? Покажи мені твою віру без діл, а я покажу тобі віру і діл мої, твої.
І ви знаєте, на сьогоднішній день слово остається безсильним в наших устах, коли ми не стараємося жити так, як Слово Господнє голосить, так, як ми його проповідуємо. І це якраз умаляє і не дає сили людям переходити із віри в віру, переходити із життя мирського до християнського, побожного життя. І тому ми сьогодні якраз маємо оце благовістя, яке приходить до нас. Ви знаєте, мені пригадується момент, коли Ілія був, знаєте, в такої депресії, можна сказати. Жити не хочу, візьми душу мою, Боже, молиться, там голову положив між ніг, і ви знаєте, отакий скорчений молиться, забери душу мою, все, мене шукає Єзавель убити. А Бог каже, ти не один, у мене таких, як ти, ще є 7 000. Ви знаєте, апостол Павло каже, говоря вам істину, я зробився врагом вашим. Я одну замітку таку замітив. Чи може бути пастор пастором, коли він буде говорити правду? І там ціла проповідь. Чи може бути пастор пастором, коли він буде говорити правду? І виходить, і ви знаєте, такі моменти, що треба стати реальністю слова, яке ми проповідуємо. І Ілія, коли був випробуваний, Бог каже, пий, їж, ібо далека дорога перед тобою. І він прийшов, я коротко, але коли він прийшов на гору Хорив, і там Бог запитує, Ілія, чого ти тут? От якби сьогодні Бог попитав в нашій совісті, в нашому сумлінні, чого ти тут, Іван, Степан? І ви знаєте, він не вагався. Він знав, що він там зробив. Побив отих пророків валових, добравних, Єзавель озлобилася. І чого ти таке, ну, якби ганебне діло зробив, там повбивав їх, визвав на себе якийсь огонь. І він знав, що відповідати Богові. Він сказав, возревнував я о Господі Боге Саваофі, бо сини Ісраїлєві твої відступили, полишили завіти твої, закон. І ви знаєте, він знав, але Бог каже, ану, стань туди, на цю скалу. І коли Ілія став, то пройшов, що там, огонь, вітер, землетрясіння і, що там, ще тихоє віяння. І була відповідь, не в вогні Господь. Та це хіба не Бог произвів отаке знамення для Ілії, що він почув, побачив, і земля потряслася, розсікаючи скали, вітер такий. Це можна тільки представити. І не в цьому Бог, а він і пройшло тихоє віяння, і почув Ілія голос. Іди, повернись, зроби то, то, то і то. І він пішов. І усподобався бути гідним Богові, що Бог його забрав на небо. Ви знаєте, ми сьогодні стаємо свідками того, що наше слово, воно повинно злучитися. І хтось казав, каже, неважно, як ти сієш, що ти говориш, але Бог возвращаючий. Так написано. І в це теж треба вірити. Я приведу один приклад зі свого життя особистого. В 70-ті роки мені прийшлося в Сумській області відбувати. І на той час свідків Єгови не менше пресували, як нас, християн віри євангельської, п'ятдесятників. І появився там один такий Павло, молодий, чуть молодший на рік за мене. Ми дуже багато бесідували від свідків Єгови. І, ви знаєте, нам прийшлося дуже багато з ним бесідувати. Навіть один із братів каже, давайте, щоб нам вивідати, а на той час, зараз інформації дуже багато про свідків Єгови, а на той час це було все таємно, вартова башта, і все, там все зашифровано, ніхто ніде нічого не може підкопатися, тому що за цим сроки і тому подобне. І ви знаєте, коли один із братів, нас на той час було четверо, і той же ж Єговіст Павло, і він того
каже, розказав нам дуже багато. Один із братів каже: брати, ну то ж він якось правильно говорить, от давайте порозсуждаємо, розсуждали. Дуже багато ми взяли інформації, потім той брат знову так відійшов від нього. Він, правда, плакав, так, і каже: ви мене так, каже, обійшли і все. Але прийшлося святкувати, і то не пару років було. Але недавно, це вже рік часу, десь півтора року назад, я зустрічаюся із тим братом, який з нами був там в лагері. І його брат на похорон приїхав, він із Естонії, там і проживав. І зустрівся, каже, один із моїх братів двоюрідних в Америці, такий Павло, і попитав, каже: твоя фамілія Сорока? Каже: да. Ну, така фамілія Сорока. А каже: ти з Волині? Каже: да. З Ковеля? Да, каже, з Ковеля. Там з нами, каже, були віруючі на той час, 70-ті роки. І ми, каже, я, каже, був один із, ну, син віруючих свідків Єгови. А на сьогоднішній день я, каже, зрозумів, я пам'ятаю всі ті моменти, коли... І я, каже, став євангельським християнином. І ви знаєте, він мені як сказав, то це на похороні було таке свідоцтво, і думаю, добра звістка, от свідетеля Єгови, вона досягнула, Євангеліє досягнуло, що він розмишляв, як сьогодні було, думав, підходив серйозно, знаєте, і перемінив, перейшов із віри в віру. Тобто почав жити життям. Я, правда, йому передзвонив, кажу: ти мені найди на його адресу, щоб мені поспілкуватися, але ще так ми не зв'язалися. І ви знаєте, я так подивився, коли я приїхав додому після того похорону, думаю, ну, у мене там є пару писем таких, тих, що я переписувався з віруючими, все. І я коли знайшов його письмо. Ще він мені писав, він раніше освободився, і він мені писав і переубіждав мене, щоб я, ну, слідував їхньому вченню свідків Єгови. І ви знаєте, отак подивися, Бог, де ми сіяли, навіть не думали, що там воно і зросте, чи щось. Ми молоді були, але Бог зробив свою роботу, що перемінив мишлення цієї людини, і на сьогоднішній він є брат во Христі. Слава Богу! І ми сьогодні маємо ті, ну, приклади, в яких ми сьогодні можемо бути учасниками, щоб слово наше не оставалося безсильним, щоб воно мало силу. І тому апостол Павло каже: «Ібо я не стижусь благовістування Христова, потому що воно є сила Божия». Це не наше слово. Це, вроді би, ми сказали. Але це є сила Божа ко спасенню всякому віруючому, во-первых, іудею, потом і єліну. В ньому відкривається правда Божа от віри в віру. Хай Бог благословить, щоб ми розуміли наше покликання, наше життя і наше, як кінечний отой фініш життя, щоб нам, коли ми прийдемо, і почути голос: вірний і добрий раб, війди в радість Господаря Твого. Хай Бог вас всіх нас благословить. Йому слава. Амінь.